нині праздник мучеників Маковейських. Чому у православних і в народі нашому цей праздник важний? Правда, він пов'язаний із происхожденням і знесенням чесного креста на середину храма і воспоминанням мучеників Старого Завіта. Такого подобного, як було з мучениками Маковейськими, почало повторятися пізніше. Но стало ясно, що народ Божий чекав Месію, знали пророчества народі, знали, що прийде Месія, і коли прийшов чужинець Антіох Епіфан і став правити святими землями, народом Божиїм, а будучи язичником, заніс їм у церкву Єрусалимський храм в статую язичницького бога Зевса Олімпійського, то многі тогда євреї отпали від істинного Бога і повірили Зевсові. Но невелика частина людей завжди оставалася вірна, в тому числі сімейству маковейських мучеників. Іменно вони потерпіли страшніші гонення, мучення. Треба пам'ятати, як у Старому Завіті, так у Новому, так у 21 віці язичники, котрі не знають Бога, наповнені потенціальної жорстокості. Коли бачили подвиг всіх святих, то Іуда Маковей підняв восстання і згнав чужого правителя. І ще інтересний праздник. В августі місяцю часто замічали в Константинополі, що появлялися болезні, жара, відсутність дождя. І в результаті многі болезні являлися. І тоді була практика виносити із сокровищниці крест Господній у храм главний, потім у другий храм, і дати можливість людям до креста причащатися, прикоснутися. І увиділи, що оті напливи болезней резко спадали. З того часу православна церква в августі місяцю, в сьогоднішній день, теж призиває людей, хто в храмі, хто вдома, просити Господа, щоб не вспихали якісь нові болезні, щоб організм наш був сильний, способний силою Духа сопротивлятися болезням. Павел пише, що для православних християн крест – це унікальне дарування Божє. Якщо для язичників то було ніщо, коли Павел в Афінах говорив, що він проповідує розп'ятого Ісуса і о силі креста, то язичники афінські казали: Павле, ми послухаємо, це не цікаво і в другий час. Так от пише Павел нині Коринфянам: слово про крест для погибаючих – юродство, надсмешка, безсмислиця, а от для спасаємих – сила Божія. Ми добре знаємо, і так для спасаємих крест – сила Божія. Ібо написано: погублю мудрость мудреців і разум розумних отвергну. Сьогосвітні мудреці, які неславні, однако всі їхні ідеї, всі їхні плани, всі їхні проекти, особливо у безбожників і тайні общества, мають плани не на 2 роки, а на 200 років. Все це у них добре продумано, но розрушається іноді дотла. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, для іудеїв соблазн. Вони не хотіли признати силою креста. Для елінів, для інтелігенції безуміє, для нас же призваних із іудеїв, елінів, Христа Божа силою Божою премудрость. І так обладання крестом, як обладання оружієм. Кожний охотник або лісник, коли йде в ліс, обов'язково бере з собою оружие. Точно так. Ми
православні, не ганьбляться ніколи, ні при якому начальникові, крестимося і призиваємо на себе силу Божою і премудрость Божою. Боже, поможи нам, щоб ми все то претерпіли вірою, бо лиш так поступаючи вірами, Бог своїх обереже, нагодує, одіне і збереже, а в вічності в'єдно з мучениками маковейськими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.